За минулу добу у Чернігові на світ з'явилося 5 малюків. Серед них 4 дівчинки та 1 хлопчик. Вперше стали мамами 2 жінки, у 3 це вже другі пологи. Нагадаємо, у місті діє програма підтримки народжуваності, згідно з якою чернігівські батьки можуть отримати фінансову допомогу. Виплати для 22 чернігівських родин, які надали відповідні документи і звернулися за підтримкою, затвердив 31 жовтня виконавчий комітет міської ради. Їх загальна сума склала 200 000 гривень.